Привіт усім глядачам головного танцювального каналу країни. В ефірі програма Music Box News. Мене звуть Саня Димов. І перш ніж розпочати випуск, я би хотів привітати з днем народження нашу подругу, українську співачку, екс-учасницю групи «Паранормальних» Анну Добридніву і побажати їй, звичайно, усього найкращого. Ну а тепер до новин. Сьогодні у випуску я розповім про успіх Яни Соломко у Туреччини, презентацію новорічного випуску «Глянцю Пош» та допрем'єрний показ стрічки «8 нових побачень», яка відбудеться 25 грудня у столичному кінотеатрі «Україна». Поїхали! Українська співачка Яна Соломко несподівано навіть для самої себе виступила у турецькій версії шоу «Голос» та шокувала турецький шоу-бізнес. Турецькі зірки були зачаровані українською народною піснею у виконанні Яни Соломко. Подробиці дивіться у першому сюжеті. Абсолютно несподівано навіть для самої себе Яна Соломко виступила у турецькій версії шоу «Голос». Вони з чоловіком часто бувають у цій країні, і місцеві друзі пари давно говорили, що співачці варто прийняти участь у подібному форматі, так як саме там може найбільш повно розкритися її вокальний талант. Крім того, «Голос» є найбільш рейтинговим телепроектом Туреччини та Азербайджану. Яні сподобалася ідея провести своєрідний творчий експеримент в країні, де її не знають. На сцені турецького «Голосу» Соломко заспівала українську народну пісню «Вербова дощечка». Її вокальне виконання з перших же секунд вразило суддів шоу. Залишаючись під враженням від виступу українки, зіркові тренери вперше в історії конкурсу попросили учасницю виконати ще одну пісню. Соломко вибрала хіт Дони Саммер «Bad Girls», продемонструвавши не тільки блискуче знання англійської, але і багатогранність таланту, артистизм і темпераментність. Після чого Яна вислухала переконливі промови суддів, звавших її кожен в свою команду, подякувала їм всім, але вибрала Гекхан Озогус. Втім, брати подальшу участь у шоу Яна не планує через нестачу вільного часу. Стиль, ексклюзивні новини з життя медійних персон, краса – це все вже чекає на вас під обкладинкою новорічного випуску модного глянцю «Пош», презентація якого відбудеться 25 грудня у столиці. На вечірці зберуться багато зірок, так що ти теж там маєш бути. Подробиці далі у сюжеті. 25 грудня о 23:00 в столичному клубі «Індіго» відбудеться презентація новорічного випуску модного глянцю про шоу-бізнес «Пош». Так само спільно з презентацією пройде конкурс краси «Міс зима», ведучий заходу Андрій Кодрік. Заряджати своєю позитивною енергетикою вас буде один із кращих скрейдж-діджеїв країни – діджей «Хороший», діджей групи «Green Grey». На вас чекає зіркове журі та багато зірок української естради – Анна Сідакова, Лавіка, група «Ділема», учасники шоу «Хочу до Меладзе», Святослав Лукініч, Денис Реконвальд, Денис Надьожин, фіналістка «Фабрики зірок 3» Ірина Кристініна, Ярослав, Леся Нікітюк, Саша Глибіна, група «Емоушн» і багато інших. Проведи передноворічні дні в компанії «Зірок». І на сам кінець вже традиційно я розповім вам про кіно. 25 грудня столичний кінотеатр «Україна» запрошує всіх на допрем'єрний показ вечірку найромантичнішої, смішної та новорічної комедії «8 нових побачень» від студії «Квартал 95». Шлюб Віри і Микити складно назвати ідеальним. У розпал сварки головні герої обмінюються категоричними думками один з одним про те, яким же все-таки повинен бути нормальний чоловік і гарна дружина. На наступний день після цієї сварки кожен прокидається в одному ліжку з такою людиною, про яку мріяли. У Микити поруч виявилася блондинка із третім розміром грудей, яка дуже смачно готує. У Віри з'явився турботливий чоловік-бізнесмен, який сам купує її улюблені круасани щоранку, їй на сніданок. З ким же взагалі жити краще? З тією людиною, яку любиш, або з ідеалом, про який мріяв? Потрібно бути трохи обережніше з усіма своїми бажаннями, адже буває так, що вони в будь-який момент можуть здійснитися, а ви цього не помітите. Початок вечірки о 20:20, а перегляд фільму відбудеться в Червоній залі о 21:00. Сусіди. Сусідка, це ти? Вітер, чому вже тут? А ви з Верончиком женат? Обалдел, 3 роки вже. Моя, да, ну люблен, вот моё, все моё. Мой любимый, вот это моя хорошая, моя любимая.
От создателей «Любовь в большом городе» и «8 первых свиданий». Вера, блин, что происходит? Да я тебя спрашиваю, что происходит? Кайф это, Соколов! Кухарка! Хозяюшка! Да, все как ты хотел! Мада, чё ты жалуешь? Джекпот сорвала! Бывший борец, бизнесмен, жигит! Солнышко, ты была просто великолепна, моя пантера! Иди сюда, мой крольчонок, ну не надо, ты что, зверюга! Ты меня изменила? И не обязан отчитываться перед соседом. Хорошо! Я соскучился. Я тоже очень. История о том, как расстаются. Оказывается, счастье не любит, когда к нему привыкают. Счастье любит, когда им дорожат, когда за него борются. Чтобы остаться вместе. Все время мы ждем, как чудо. Полина Максимова, Михаил Галустян, Оксана Акиньшина, Владимир Зеленский. 8 новых свиданий. Дети это свидания. Когда созреете? Мы уже решили все. У нас сегодня вечером тренировка. Ой. С утра. Ой. Соревнования. Ночью тренировка. С утра соревнования. Тренировка. Соревнования. Соревнования. Тренировка. 1 января во всех кинотеатрах. Такими були новини вівторка. Я бажаю вам гарного настрою та, не дивлячись на погоду за вікном, все ж таки новорічну атмосферу у ваших домівках. Залишайтеся з Music Box, ми готуємо для вас багато сюрпризів. Ну а на сьогодні мені лишається лише подякувати нашому постійному партнеру авторській школі, стилю та макіяжу Тетяни Бойко, Бойко Beauty School. На цьому в мене все, тут був я, Саня Димов, побачимось.